Вжемо наш ефір сьогодні. Нагадаю, що підбуваємо підсумки 2020 року. Непростий був рік, але звісно, він був непростим ще й через те, що не тільки через коронавірус, як ви могли собі подумати, але й через політичні перипетії, події, яких було у нас дуже багато. У нас все-таки все ще ми вважаємо як за нову владу і новий політичний олімп. Тому є про що говорити й було багато і перемог. Сподіваємось про це також поговоримо, але і певних таких факапів треба визнати в нашій студії Тарас Семенюк, політолог. Вітаємо. Добрий день. Давайте підбивати разом з вами політичні підсумки року. Звісно, що коли ми говоримо про політиків року, одразу хто у нас на думці пан президент Володимир Зеленський. Власне не тільки ми з вами, так, але й українці вважають його політиком року. погоджуєтесь ну це. Традиційно президент завжди залишається на першому місці. Хоча я не вважаю, що справа, що президент може бути політиком року, тому що президент е, ну умовно справжніми політиками року є е, можна навіть так сказати громадян, яких він назвав теж колись президентами. Немає одного президента, а всі президенти. Тому я би тут хотів апелювати до його власне цієї першої навгураційної промови, зробити акцент. Зробити акцент всі є президенти, всі є політики. Тому що людина ще найдевні греки про це писали, коли що е, є людина, це є дзон політікон з грецької мови. Означає типу політична, ну скажімо, фігура, яка приймає участь в е, державотворенні в державному житті, фактично обговоренні проблем міста. Тому е, так образно говорити, я би не хотів повторюватись, як всі. Що в нас єдиний політик року Зеленський не дотягує до політика року, очевидно. Але як до силою факту того, що він є главою держави, очевидно, що цей теж певна, так би мовити, честь і оцінювати його роботу як голови держави, очевидно, що ми повинні. І до факапів перейдемо. Ми так коротко підбірочку зробили. От, наприклад, справа Медичука проти Вахтанга, Вахтанга Кіпіані. Викликаючи захищати честь і гідність публічних персон, важливо уважно вивчати контекст справи, що передбачає можливі наслідки для вашого клієнта. Яскравий приклад негативного впливу судового розгляду на репутацію позивача справа Віктора Медведчука проти історика Вахтанга Кіпіані та видавництва Віват. Документальну книгу справа Василя Стуса прочитало б набагато менше кількість людей, якби не уважні адвокати Віктора Володимировича. Що ви можете сказати з цього приводу? Я не думаю, що Віктор Володимирович оперує неуважними адвокатами. Це є він сам є адвокат, доволі фаховий адвокат з точки зору професіоналізму. Так і він в його колі працюють теж фахові люди. Тут питання в тому, що сама ця справа очевидно, що з точки зору піару і комунікації додала тільки інтересу до книги. Вона підігріла ось цю таку цікавість потрібну З точки зору маркетингу, це прекрасний маркетинговий хід, який я думаю, можна би було порекомендувати як успішний кейс того, як промотувати книгу. А книги, як завжди, не всі читають. А так, щоб з. Розбудити цікавість до цієї комі, очевидно, що ця історія зіграла свій плюс. Ви думаєте, що це була певна домовленість? Ні, це не було домовленість, навряд чи би. Медведчук йшов на такі домовленості, але він не діяв в рамках в масштабі своєї фактично свого захисту. я так, Наскільки я розумію цю ситуацію. Ну і видавництво, очевидно, що тут ніяких немає злих намірів чи ще щось, використало це як один з елементів піару, який дозвід... Даруйте, я спілкуюсь такою мовою, тому що працюю в цій сфері. Відповідно, я знаю, що це, як це працює, як технології запускаються. Я це бачу саме так. З іншої точки зору для суспільства, очевидно, що книга книга Вахтана Кіпіані про Василя Стуса має велике значення, тому що Василь Стус це, це є світоч українського української культури. Відповідно, на дуже часто стається так, що ми мало знаємо про своїх творців, про батьків. Культури мається увазі і от такі книги допомагають нам пізнати глибину їхнього духу і їхнього, скажемо, цього царства духу, які фактично з якого виходили, от власне ті води, якими живилися українці, підтримували їхню культуру і писемські. І зрештою, це основа української мови, яка завжди повинна. Щоб мова жила, вона повинна неї повинні читати книги. в народі. Вона має бути в народі і неї має читати книги. Але ж насправді цей скандал привернув увагу до книги. І очевидно, до... очевидно. Знайомих моїх я особисто замовляла, купувала, не було. Оце все дехто дарує вже ці книжки. Я знаю навіть конкурси тобто проводить. виходить, Медвечук зробив як найкраще. Ну можна і так сказати, але знову ж таки, медвечук навряд чи переслідував ціль зробити популярним книгу про Василя Стуса. Я думаю, що. Медведчук просто діє власне, в рамках власного Интересу. так би інтересу, захисту своєї е, професійної і скажімо, життєвої позиції. Ну і далі діти низької якості. Депутатка від Слуги народу Галина Третякова під час виступу для Київської школи економіки розповіла про те, що в Україні зловживають соціальними пільгами. За її словами, це людей розбещує в моральному сенсі, говорячи про виплати за народження дітей, вона згадує про ситуацію, коли батьки планують поповнення в родині насамперед заради грошей. В результаті за її словами отримуємо дітей низької якості. Ну це ви знаєте, це не тільки такий факап, єдиний вслух народів. Вони завжди перманентно з'являлися. Достатньо пригадати, як один з депутатів переписувався з дівчатами легкої поведінки. Ілья Ківа? Ні, це Ілія. не я Ківа. А, це Бондаренко здається. Ні-ні, я не пам'ятаю. Е, менше з тим. Е, тобто, е, питання, як реагує влада, президент, ми згадали президента так. на такі факапи. Тобто, якщо з одного боку е, заявлялися певні, певні базові цінності, з якими політична сила Слуга народу йшли на вибори, і очевидно, що були певні правила. І коли все це посипалось. Реакцій у відповідь не було, склалося враження людей, що своїх захищають, натомість в політиці своїх немає. Навіть якщо ти в партії президента, так. ти очевидно, що повинен не президент керує партією, а, а... Правила. правила. керують партією. Закони, зрештою. І навіть найголовніше суспільний інтерес. Ми бачимо, що суспільний інтерес був відставлений на другий план, і ті, хто так факапали... Менше того, навіть не принесли вибачень, я не чув від пані Тертякової вибачення. Ем... І е, більше того, вони, вони не навіть були, не. Я мовили, що це неправильно інтерпретували. Ви розумієте, що... якщо ти... в нас, політики, особливо слуги народу, забувають, що депутат народний це є публічна особа, особистість. Все, що він буде, Все, що він публічно скаже, має фільтрувати перед тим, як сказати. Очевидно, мав би фільтрувати. Але оскільки перед виборами достроковим до Верховної Ради партія Слуга народу не ставила фільтрів так званих, які би відсіювали людей, не хочу повторювати риторику пані Тертякової, але які би принаймні можна було би побачити людей високої якості, так і протилежне, тоді можливо би не було стільки факапів. Але оскільки було дуже мало часу, то в такому випадку брали всіх підряд. І потім це все починає з'являтися. Але це, це репутація, в першу чергу. У ну, нас не ніхто не думає це... про репутацію. розумієте? Що таке репутація? Репутація це дуже складний механізм. Репутація це є довіра до ваших сьогоднішніх кроків, які основуються на виконаних обіцянках з минулому. Тобто, якщо ви в минулому обіцяли і виконували. Поставлені завдання то це, це будується ваша репутація. Ви її можете знищити в один момент, і це мова йде про репутацію персональну, мова йде про репутацію партії, уряду, країни в цілому, а от репутація країни це вже штука дуже серйозна. Тому що це є довіра інвесторів, це є довіра кредиторів, це є зрештою туризм. Так? Люди хочуть їхати в Україну дивитись чи ні. Тому в цьому випадку мало хто в слузі народу думав про репутацію. Бо якби думали про репутацію, то очевидно, що е пані Третякова або інші народні депутати з е цієї партії, як мінімум, мали би скласти мандат через такі свої висловлювання. Але цього не сталося. Більше того, ми не, ми не чули навіть вибачень. Ми не чули вибачень. Більше того, президент дійсно, як ви кажете, про те, що е він мав би або е якимось чином сприяти тому, аби вони пішли з посади. Або я не знаю, там просто виключити та їх з партії, або там з фракції цього не сталося, і ми розуміємо, що він таким чином відданість. Оце всі речі для нього це важливі, так але ж це порушує взагалі всі основи основ. Це порушує ну, саме публічна, довіру до президента яка була Публічна найбільша. політика передбачає чітку, скажімо, теж чіткі певні правила, бо е, в нас так склалось, що народні депутати це свого роду певна еліта. А хто, такі, хто, так, хто така еліта? Це ті, які задають певні, певну візію на майбутнє, куди країна рухається. Тому з давніх давен, ще в Древньому Римі, скажімо, в сенатори і взагалі в еліту обирали найбільш розумних, найбільш досвідчених і фахових людей, тому що на них орієнту... вони були завжди орієнтиром завдяки своєму досвіду, знанням і вмінню бачити проблему в корені і шукати рішення цієї проблеми. До речі, ось ось цей 2020 рік він був сповнений такою великою, скажімо, е дуже часто я бачив некомпетентність в окремих галузях, ок, але не у всіх. І тому 2021 рік може бути роком запиту на професіоналів. Виправлення помилок? Ну, професіоналам приходиться інколи виправляти помилки, що діти натворили. Тому в цьому плані я думаю, що 21-й рік буде саме таким роком. Ну, бачите, можливо, все-таки там серед них є філософи, як там знаєте, за Платонівською теорією. Тому що Микола Тищенко, ну по-іншому, я не знаю, як виправдати всі його ляпи, які відбуваються постійно. Нагадаємо трохи для глядачів народний депутат від партії Слуга народу Микола Тищенко впевнено, зараз лідирує серед інших політиків за кількістю курйозних ситуацій, в які він потрапляв в цьому році. Так, наприклад, в, в прямому ефірі одного з телеканалів напередодні річниці Чорнобильської катастрофи Тищенко хотів нагадати людям про цю важливу дату. Однак, щось пішло не так, користуючись ситуацією, хотів би нагадати, каже він, що 26-го буде свято дуже велике, дуже важливе. Це трагедія чорнобильська катастрофа. І нагадати всім вам про те, що чи не забудьте привітати, подякувати, вклонитися всім людям, які Багато років назад захистили нас від цієї катастрофи, зазначив народний депутат, і тут же отримав зауваження провідних про те, що ця трагедія зовсім аж ніяк не є святом знову ж таки. Так з тищенко багато таких відбувається ситуацій. Чому немає тоді якихось, я не знаю, коучів політичних або Якщо... аристотелів знаєте місцевого масштабу. Якщо теж даруйте мислити категоріями піару, скандал це теж піар. Це теж впізнаваність. Тобто, якщо стоїть ціль робота на впізнаваність, от людина невідомо про неї не знає. А вона хоче одразу з'явитися. Питає... Скандал Зараз я поясню, скандал це один з інструментів, щоб про тебе дізналися. Але, е... Але як я вже сказав, народний депутат це є певна, певні носії, це еліта, носій певних цінностей. І коли народний депутат ось це говорить, очевидно, що постає питання. А можливо, ти переплутав двері, в яких ти зараз в кабінет, в який ти зайшов. Тобто, коли Микола Тищенко, як прекрасний ресторатор, міг би це в категорії ресторатора, умовно, своїй професійній категорії висловлюватися таким чином, ніхто би на це не звернув увагу. Зовсім але коли ти народний депутат, ти представник народу, за тебе голосували, ти носій певної інформації, ти є носієм, ну, скажімо, певних знань теж. Ну, постає є питання твоєї профпридатності взагалі. Чи ти розумієш чи ти бачиш ситуацію? А те, що прощається, так от Тищенко, ну, всім відомо, хто його кум, де він працює, ось це таке знаєте, кумівство на жаль, з української політики воно не вийшло. Воно далі працює, воно далі є активним. А це покриває багато, так як ви назвали, факапів. І наступний факап нардеп також від слуги народу. Євген Брагар запам'ятався кількома скандальними заявами. Одне з яких стало мемом і викликало жваве обговорення в соціальних мережах йдеться про його раді пенсіонерці продати свою собаку, щоб оплатити рахунки за газ. Так під час ефіру на одному з телеканалів студію зателефонувала жінка, яка звернулася до депутата і поскаржилася на високу вартість газу і при цьому низьку пенсію. Брагар запитав, чи має вона інше майно і прописане ще хтось її будинку. А потім помітив, що жінка може оплатити рахунки, продавши щось, наприклад, собаку. Якщо собака літної породи в дворі, то вона може її продати і в будь-який момент спокійно платити, пояснив нардеп. Пізніше брагар вибачився за цю тезу і визнав, що у самого є кішка. Ну, це, це просто чесно, це не факат, це якийсь просто бред. Кішка, кішка. Ну, таке оправдання не оправдання. Ну. Але в мене є кішка. У Мене теж є кішка, Він казав кішка чи киця а, в нього є? Ні, кицька це та та кицька, так О, да в нас післом ну, це... кицька можна по різному. <рес> <рес> Дивіться, просто пам'ятаєте, що тоді, коли, на початку, так коли вони їздили там, десь в Трускавець і був цей цей бомберев семінар так. для народних депутатів. Тоді ж Яременко так казав про те, що всі ви ніхто. Фактично, можливо, єременко це казав Нікіта Потураєв. Потураєв, так перепрошую. так поки Потураєв. Він казав, що ви всі політичне, ніхто ніщо, і що є лише світило світу української політики Володимир Зеленський. Можливо, вони прийняли цю ідею як свою і реально тепер відчувають себе ні з ким іншим навпаки. Я би сказав, вони навпаки себе відчувають в силі. До речі, дуже цікава інформація. Якщо звернути увагу на соціальний пакет. Який отримують депутати, це так. мова йде про кошти, які вони отримують з бюджету на свій округ. То більшості витрат йде на будівництво доріг, не на будівництво Хороший лікарень. Схема. Не на будівництво лікарень, не забезпечення, скажімо, ліжкомісць для хворих на ковід, не будівництво шкіл і садочків. А в більшості випадків йде на дороги. Чому? Тому що на дорогах завжди хороші відкати. Схеми. І схеми. схеми нікуди не відходять. І депутати себе прекрасно почувають. За моєю інформацією, орієнтовно. 10% від загального бюджету, які отримують, які йде на дороги, ну скажімо так, може отримувати депутат. А бюджети, щоб ви розуміли, 40-50 мільйонів гривень йде на дороги. Тобто, ви можете собі представити, який масштаб корупції може бути фактично задіяний. Тобто тому в будівництві дорог, тому що ні, де всі зацікавлені бути депутатом. І ніхто не зацікавлений бути в дострокових виборах. Тобто, тут питання just on the business, розумієте, працює. Тут нічого немає. Особистого. Ну от наступного року можемо ми очікувати дострокових? Немає, Бачите, немає однозначної відповіді, тому що е, мої колеги-експерти неодноразово кажуть, що виборів не буде, немає підстав. А я вважаю, що як мінімум буде переформатування коаліції. Ну тобто, монобільшість вже немає. Їм. Тобто, де Юрі вона є, але де-факто монобільшість як моноліту. Немає. І це видно по дуже простих причинах: по голосуванню за бюджет, так. за інші законопроекти, які завжди були основними, де слуги народу просто добирають голоси, позичають іншим словом, бо вони своїх не мають. Домовляються. Да. А це означає, що відбувається фрагментація фракції. Вона розбивається на монобільшість розбивається умовно на маленькі групи, які орієнтуються на своїх патронів. І ці, і ці патрони не завжди належать до слуг народу. Тобто до орбіти президента. В такому випадку, в мене напрошується просто думка, що довго так тривати не може. І ми дійдемо до того, що ем, буде відбуватися переформатування монобільшості в коаліцію, а це вже новий уряд. Відповідно, до уряду будуть йти, і буде запит на професіоналів, тобто тих людей, які мають досвід знання, управління і розуміння ситуації. Тут вже, ну скажімо, Ось ця ситуація, коли запускаємо, давайте всіх молодих запустимо. Е, я нічого не маю проти е, молодості, але молодість має йти в парі з е, кваліфікованістю і, ну скажімо так, е, з е, тими політиками, які вже мають досвід. Ось цей сплав молодості і е, досвіду. називаємо досвіду, який можна черпати в старших депутатів, старших чиновників, він може зіграти у велику користь, він буде абсолютно плюсом. Бо натомість, коли всіх без досвіду запустити в Кабмін, ну ви знаєте, до того, щоб е, з документів будувати робити літачки і запускати в кабінеті, це крок дуже малий. Тому буде запит в 21 році. Він вже є. Ми це прослідковуємо на е, політиків і чиновників професійних, тобто ті, які мають досвід. Да? І... Ну скоро колишні повернуться, так? Дуже, ну, дуже колишні, колишні можуть і ті, хто були колишні, теж при владі зараз є. Я говорю про Авакова. Тобто, це є один з найбільш системних політиків сьогодні, до якого навіть прем'єр-міністр заслуховується. А що це означає? Як тобто, може повернутися той, хто нікуди ніколи ніколи не нікуди не йшов. А ми говоримо і про інших, можемо і про інших говорити. Тобто але е пан Гройсман йому пророкують велике майбутнє, наприклад. Щоб пан Гройсман став прем'єр-міністром, він повинен перемогти на виборах. Він повинен мати партію. Але Началь, в, нього він буде зумаю, таких... в нього є амбіції ще на прем'єра. Можливо, вже на президента. От е можливо, прем'єр, е скажімо, якщо говорити. Віжмо в скажімо, професійній роботі є так званий апгрейд і даунгрейд. От для Гройсмана бути міністром це є Апгрейд це або як мінімум бути прем'єр-міністром, або йти на президент, бути, бути президентом. Що хоче Гройсман, я не знаю. Але амбіції, очевидно, що в нього є. Він себе заявив як фаховий керівник, як фаховий прем'єр-міністр, один з найкращих, я вважаю. Е, тому, але щоб йому зараз стати прем'єр-міністром, це складно. Тому що він не має політичної підтримки. Єдиний, хто, єдин, хто при владі зараз має, принаймні, є певним консенсусом, це є Аваков. Тобто на нього орієнтуються еліти, на нього орієнтуються самі депутати, і навіть деякі депутати які його критикують. Це я навіть на власні чув, Оф-рекордс, кажуть: ну, якби не Аваков, то би система повністю, Україна повністю би розвалилась. Тому що він, він ну, певним є стабілізуючим фактором сьогодні: як для президента, як для самої Верховної Ради. Так і для кабінету міністрів. Бо тому ми його не бачимо публічно. Як би наприклад, Часто. це було визнавати, так? Ну, так, будемо бачити і будемо спостерігати за тим, як будуть розгортатися події на нашому політику. І ми дуже вдячні вам, Тарас Семенюк, політолог, був в нашій студії, друзі. Друзі, на цьому маємо завершувати наш ефір. Ми дуже вдячні, що ви були разом з нами 31 грудня. Вже новий рік. Ось ось вже на носі. Ми вас вітаємо всіх! Хочемо бажати вам всього найкращого. Будьте собою, будьте з рідними і нехай вам щастить. І не забувайте, що наш Ютуб працює. Ми не виходимо на свята, тому ви можете там знайти ваші найулюбленіші, наші відео, новини найсвіжіші. Тому не забувайте підписуватись на канал Правда Тут в Ютубі. Бережіть себе і також нагадую вам, що є дзвіночок, який ви натискаєте, який буде вам нагадувати, сповіщати про наші найцікавіші найсвіжіші новини. Ми вас любимо, всього найкращого, і щоб всі були щасливі і здорові.